Чи можливо вдвох зняти фільм з нульовим бюджетом? Ні. Ви взагалі бачили, скільки людей працює над фільмом? Але ми все одно спробуємо. Хоча б маленький. Ми йшли до цього майже 10 років, самостійно опановуючи десятки професій, пов'язаних з кінематографом. Знімали відео для соцмереж, реалізовуючи навіжені ідеї. Аж поки... Тож зараз, маючи нарешті можливість, спробуємо реалізувати давно відкладену ідею і зняти короткометражний фільм. Ми обмежені локацією, бюджетом, відсутністю команди і доволі малою кількістю часу. Навколо цього нам потрібно реалізувати нашу ідею з тими ресурсами, які в нас є. Чомусь ми собі подумали, що зможемо реалізувати цей проект за 7 днів. І це разом з монтажем. Спойлер – ні. Головна героїня, яка приїхала в наші краї, вимушено приїхала в наші краї, тікаючи від війни. Тому всі події розвиваються ось тут. Згідно сюжету, в зоні бойових дій знаходиться її мама і не хоче переїжджати. Аргументуючи тим, що тут немає нічого рідного, що це все чуже, чужі люди, чужа земля. Ми майже закінчили роботу над сценарієм. Залишилось розписати декілька діалогів. Коли ми будемо знімати вечірні кадри, як ти йдеш на горище, ти підходиш сюди, відкриваєш двері, вмикаєш світло, і воно якраз буде додатково підсвічувати нашу сцену. Потім я думав зробити кадр звідси, як ти стаєш ногами на сходинки. І тепер з таким же підходом нам потрібно розкадрувати всі моменти, які будуть відбуватися у нас в короткометражці. Зараз працюємо над діалогами і розуміємо, що трішки плаваємо у вакуумі. Нам потрібно трохи додаткової інформації, приблизно з 40-х років. І я знаю, що мої бабуся і дідусь були в засланні, але не маю додаткової інформації. Тому зараз хочу подзвонити батькам і трішки більше розпитатись. Привіт! Привіт! У нас є історичні питання, які стосуються нашої сім'ї. Мене цікавить про, напевно, більше про бабу. Ну, ви ж розказували, що в її там... Скільки їй було, коли її забрали? 17. Вона 10 років на морі, тому тихо в бараках відвезли у тюрму і там посадили. І будувала Байкало-Амурську магістраль. А як вона на Донецьк попала? Після того, коли вони звільнилися звідти, їх шпиняли скрізь, там не приймали на роботу, бо вони були вороги народу, то вони завербувалися у Луганськ. Не в Донецьк, а в Луганськ. І у Луганську я родилась. І тато працював на шахті. Дід Василь. Дід, я вже. Де вони з бабою Єленою познайомилися? А там у тюрмі дід був теж так само. На Амурі, так? Там. Так, да, але дідові взагалі всю сім'ю вислали на Сибір. А і то через нього, бо сказали, що він допомагав, вони казали, бандерівці, то це, що він туди їм зброю носив і був коло них. Тепер залишилось це все ще переварити, тому що у нас в сім'ї це теж ніколи не обговорювалось. І я вважаю це дуже неправильно, але одночасно я розумію, чому це не обговорювалось. Півдесятої вечора. Вася пише діалоги, і, здається, ми зарано раділи, що ми так швидко придумали сценарій. Діалоги – це складно. А якщо ще не хочеш, щоб вони були пустослівними, і хоч трішечки живими, хоча ми в цьому взагалі не розбираємось, особливо через те, що ми взагалі в цьому не розбираємось. Ключі? А, так, бачу, в дверях. Так, ще десь дякую. Вау! Що? Класно! Серйозно? Ага. Тон у голосах все дуже круто було. Okay. Як уже там, знаєш, я ж сам не знаю, як це от буде. Куди діти руки, ноги, як сизити. Добрий день! Перша зустріч з сусідом. Сусід перший каже. Добрий день! Добрий день! Оживаєтесь потроху? Давай, ти за маму будеш. Окей. Да. Привіт, мам. Да. Дуже переживаю за тебе. Там не можна залишатись. Я нікуди не поїду. Там все чужое. Ну. Я все сказала. Пі-пі-пі-пі-пі. Дивись, ця роль підходить. Серйозно?
У нас є декілька локацій для зйомки. І почнемо ми готувати кімнату зараз. Тут вже все як суцільна декорація. Треба дещо поміняти місцями, дещо забрати. Якщо ми зробимо робоче місце ось там, то великий плюс, що у нас тут є двері, і ми можемо дати трішечки більше простору. Далі відійти від дверей і захопити трішечки більший, ширший кадр. Якщо ми робоче місце зробимо тут, то нам не буде куди вийти. Алло, мам, ми зробили невеличку перестановку вдома. Ні, ми не питаємо, чи можна зробити, ми вже зробили. Так, один куточок зробили, тепер треба подумати, що зробити ось тут. Ну, ясно, що речі можна замінити, але деколи у відображенні є оця от плиточка. Так, мені плитка заважає, бо вона ніби не на своєму місці, ніби це зовсім інший простір. Багато чого перепробували, але зупинились на тому, що потрібно завалити соняним одягом і довгими шаликами. Поїхали далі, тепер нам спальне місце потрібно зробити. Там прокинулося щось там, а? Оці такі великі знову. Серйозно? Кіця. А знаєш, у нас далі? Що? А в нас далі горище. Те ж там ніколи не було. Ніколи. Нам потрібно ось ту скриню кудись покласти. Кіця, що сталося? Я так налякалась. Я просто почала совати матрас, і звідти починає щось бігти. Виявилось, то був кіт. А Вася ще підігрує, знаєте, щоб мені ще було страшніше. Знаєте, коли величезна команда працює над фільмом, по-любому є людина, яка, от, наприклад, там павутинку ставить на скриню, взагалі її зістарює. Ну, а наша максимально правдиво виглядає вже просто так, як ми її знайшли. Все прекрасно. Це гуцульське. Ну, так того і кажеш, що скарби. З горищем вже закінчили. Залишилося сходи поприбирати. І зрозуміти, як знімати вуличні кадри. А, і ставте вподобайки, і підписуйтесь. І коментуйте. Таку-сяку підготовку до зйомки ми провели, але через те, що ми ніколи не знімали трошки тривалішу форму, ми хотіли зняти сінематік. Це такий тестовий варіант, коли не сильно паряться одягом, світлом трохи менше, і зрозуміти, що, можливо, потрібно додатково дозняти на самій зйомці. Ми почали це тестувати вже доволі пізно, і воно вже не вистачає часу, ніби, знаєш. Я маю надію, що ми за день встигнемо, але день буде дуже насичений. І ніч, напевно, теж. Завтра добова зйомка знову. Я не можу вирішити, в чому моя героїня буде одягнута. Тому що з одного боку вона приїхала з дороги, і мені хотілося, щоб вона була така, ну, жіночно якось була одягнута. Але потім я розумію, але вона ж тут в селі, вона постійно тут щось то прибирає, то ще щось робить, то по якимось горищам бігає. Ну, тобто теж там треба ще щось інше одягати. І я поки що не знаю, що. Оце називається, коли ти і за стиліста ще й собі маєш бути. Окей, дуже багато питань, дуже багато невідомого. Вуличні денні сцени тестові відзняли. Організми наші кажуть, що нам треба щось їсти ще. І спробуємо швидесенько зняти нічні кадри. Швидесенько змонтувати все це тестове. Бо завтра в 5 ми плануємо прокидатися. Навіщо ми так собі? Я не розумію. Що з нами не так? Ну, це ж прикольно. Коли ти ставиш собі такі обмеження, більша вірогідність, що ти реалізуєш цю ідею. Згадай, що у нас кожен раз ми щось придумаємо, якусь геніальну ідею. І якщо немає таких обмежень, вона залишається ідеєю, нереалізованою. Тому тільки так вона працює у нас, як мінімум. Добре, мам. Я їсти хочу. Чекаю піцу.
Окей, у нас є флешбек, і ясно, що потім буде якісний звук, але зараз для тесту потрібно хоча б приблизно. Окей. Відкривай давай! Льоня, виводи скотину і сарай сожги! Пусть знают! А девка с нами поедет! Ми ж не тільки за цим їхали, правда? Приїхали в місто, але розуміємо, що погода просто жахлива і передаючи сьогодні буде дощ. Кітя? Що? Ми приїжджаємо? Куди приїжджаємо? Не знаю, в село. Ні, не знаю, що для зйомки брати, того беру все. Поснідали, згребли увесь гардероб. Взяли мікрофончик і їдемо назад. На вулиці дощ. Тому будемо думати, як далі знімати, щоб не втрачати час. Знаєте, яка година? Друга. А знаєте, скільки кадрів ми зняли? Нуль. Соня поки готує, а я до цього часу намагався зробити шот-лист. Це перелік всіх кадрів, які потрібно зняти. І виявилось їх в районі 70. І це все я мав тримати в голові. Зараз пообідаємо. І спробуємо почати наш повноцінний знімальний день. Почав розбиратися з аудіо, і це взагалі окрема історія. Записувати на камеру, підключати цей мікрофон, чи використовувати ці мікрофони. Це все потребує тестів, це все потребує часу. А у нас, як завжди, його немає. І буде сумно, якщо зробити все добре і всрати діалоги і аудіо. Але як вже буде? Все, все. Треба працювати, треба рухатись. Треба рухатись, треба працювати. Де? Нам потрібна ще одна людина, щоб тримала мікрофон. Ну, рішення ти прикольно придумав. Але треба буде бігати багато. Плани різко змінилися, тому ми переміщаємося на подвір'я. Ні, сама захотіла евакуватись, ключі, а так бачу в дверях. Так, через дякую. Відзняли тільки одну сцену, але зато захід фантастичний. Але ми його навряд чи зможемо використати. Чому це все так важко? З денними кадрами щось у нас сьогодні не дуже вийшло, але спробуємо нічні. Хотіли ще одну людину, яка буде тримати нам мікрофон. Виконано. Сьогодні, напевно, просто не наш день. Ну, ти там спати. Не знаю. Я якось розчарована. Я теж. День четвертий наших намагань зняти короткометражку. І сьогодні Соня себе дуже погано почуває. Тому, напевно, ми зупиняємо зйомку і їдемо додому. Кітя, боюсь запитати, а що ти робиш? Нам потрібен вітер на квіточки, щоб вони якось рухалися, щоб не були статичними. Ти викликав вітер. Це ми мали прибирати і готувати, щоб їхати додому, бо втомлені, хворі. І в кінці кінців до прибирання так і не дійшли, а почали знімати вітер і всі інші штуки. Ну, на це є своя причина. Просто ми перший кадр побачили дуже гарний з квіточкою. Якраз на квіточці сиділа бджола. І реально отакі кадри природи, не факт, що вони повторяться. Як мінімум, через декілька днів, там, коли ми зможемо вернутися до цього, та квіточка вже може просто опасти в неї полюстки, бо це осінь. Окремо для цих кадрів природи ми взяли мікрофончик, і Вася тільки звуки записує, щоб ще додатково передати атмосферу. І коли прям концентруєшся на цьому, намагаєшся вслухатись, побачити,
навколо, оцей от рух природній. Це якось так заспокоює. Мені здається, це якраз те, що нам було потрібно. Окей, ми взяли невеличку перерву, обдумали все, краще собі пояснили, навіщо ми це робимо. Нагадали про те, що нам потрібно насолоджуватись процесом, ніхто нас не жене в шию, крім нас самих. І просто потрібно робити. Ну, у мене тепер просто куча енергії. Спроба номер два. Знімаємо короткометражку? Вдвох. Атмосфера. Вася поставив так світло, щоб виглядало, ніби це промінчик сонця ідеально падає на ліжечко. Такий ранковий промінчик. Так що в фільмах, якщо прям все так гарненько виглядає, то, скоріше всього, це все не справжнє. Сорі. Мені подобається. Давай відіграй, відіграй, що я маю робити. Я так прокинувся, ніби я, знаєш, типу такий... Один. Раз. В цьому мікрофоні менше шуму, тому що він направлений більше. Я переживаю за шум з ламп. От, але той буде додатковий, просто знаєш, що всякі, коли ти встаєш, коли шорохи з постельки. Щоб записати це. Так, щоб воно все разом, типу, записувалося. Mm-hmm. Так, другий раз я прокидаюсь після того, як я сходила на горище. Так. І я прокидаюсь з намистом на шиї. Окей. Підіймаюсь і йду до дзеркала. Це ми відзнімемо третім. І останнє, третє, це, знову ж таки, середній або загальний в дужках, прикидається, в руці прикраси, налякано викидає і встає. Ми ніби вже мільйон всього знімали, але відіграти конкретну емоцію, коли тобі потрібно, і тебе знімають супер близько, де цю емоцію дуже видно, це складно. Почнімо з того, що ми не актори. Не актори ми. Уяви, що це не ця штука, а уяви, якби ти відреагувала, що ти боїшся? Павуків боїшся? Ну, якби будь-що на мене лізло. От, до прикладу, уяви, що ти прокидаєшся, а в тебе в руці величезний павук. Ну, що? Такий страшний волохатий, такий, знаєш, такий, типу, цей, ти така, а! І спочатку в тебе невеличкий ступор після страху, тому що наше тіло ніби завмирає після страху, знаєш, тому воно ніби блокує всі функції, типу, ти налякалась, ти застигла, але це така доля секунди ніби, знаєш, ти, типу, це треба тікати, і в мозок ніби тобі в голову треба тікати, і ти така, і пересилюєш ніби себе, і, типу, тікаєш звідти. Okay. Отак от, ніби. Трішечки нижче погляд потрібно. Блін, я не можу просто в нього це все заважати. Ну так... Статуї! Ну так зроби так, щоб не заважало. Так, не закутуйся так. Не намагайся зразу з цього положення переходити, бо в тебе виходить отака от... біганина, знаєш, типу, і ти така, типу, о, ні, і ти побігла. Розумієш? О, ні! Людина, у якої мільйон всяких штативів і стійок, використовує що? Ручку, щоб підставити. І тумбочку. Тепер візьми це і... Розмухати? Так, да. Ну, на це. Зараз знімаємо складний кадр, тому що мені треба двічі повторити майже те саме. І це як в хореографії, треба собі в голові рахувати, як я це саме зроблю. Окей, камера є? Давай. Ми... готові знімати вечірні кадри. Звідти б'є таке місячне сяйво. Сонечко читає книжечку. Я входжу в роль. Що ти робиш? Це я хочу зробити місячне світло через те віконечко. Сюди поставити світло. Чи ні? Ну, не виглядає, ніби можна сюди поставити світло. Воно не виглядає стабільно, кіця. Як наше життя. Але ж ми якось живемо. Три лампи, щоб
висвітлити горище трішечки, щоб воно світило. Схоже, щось схоже, щоб до того. Можливо, не так яскраво буде, але... Ми смішно сидимо на картонах. Смішно. Сам момент, да, як ти присіла і починаєш відкривати. Перевіряємо сьогоднішній шот-лист і робимо приємні речі. Опенінг, ближній кадр, ніг іде з валізою. Чек. На сьогодні ми впорались. Всього лиш 10:30. Кітикін, будь ласка, на знімальній площадці тихенько треба сидіти. У нас тут скрізь мікрофони, тому навіть якщо кіт десь там мявкає, це все чути. Ти такий актор! Хочеш бути в кадрі! Дуже приємно. Та помаленьку. Зараз будемо знімати Васіні репліки, і він офіційно передав мені навушники режисера. Оп! Ого, я зрозуміла, тут зараз так чути кожен шорох. Ого, вау! Кожен твій крок чути. Кожен крок не чути. О, класний голос, так класно чути. Дякую. Тебе такий гарний голос. Ти ще то в правому, то в лівому вусі. Так має бути? Ага, іде. Добрий день. Вживаєтесь потроху? Перепрошую. Пробач, я дивився не туди. Давай ще раз. Давай. А так, то що скажеш? В загальному добре, добре. Одні з найскладніших кадрів ми закінчили знімати. Мало того, що це потрібно ще й самому відігрувати, та це ще й потрібно зняти з різних ракурсів. І один діалог потрібно відзняти з 5 ракурсів. І це ще потрібно бавитися з камерою, з фокусами, зі звуком. I'm exhausted. А у мене є енергія. Мені набагато простіше, коли у мене немає енергії, а в тебе є енергія. Тоді я повзучи, але роблю. Але коли в мене багато енергії, а в тебе немає енергії, то я ніц не можу робити. Як так? Я не знаю. Отак от у мене. Що ти робиш? Зі старою фотографією. Mm-hmm. Допомогою чайного пакетика, серветочки, того, що ми не додумали, що на фотопапері пише Canon. А в ті часи Canon-а не було. Ми майже закінчили знімати. Залишилися зовсім малесенькі штришки. І я їх іду завершувати. А Сонечка буде готувати вечерю. Це у нас мікрофончик, який буде записувати звуки з горища. А я зараз іду на горище. А це ще один мікрофончик, яким я буду записувати звуки біля себе. Кітю, я офіційно оголошую зйомки нашої першої короткометражки завершено. А якщо ви ще не бачили фільм, то ось тут можна глянути.